Справа Шефіра. Замах на помічника президента привів поліцію до Яремчі. Чий слід вони там знайшли і хто побачив у цьому політичний тиск? Війна світів. Що робити, коли твоя сусідка тримає вдома 30 собак, відмовляється від комунікації і через це цілий під'їзд сидить без тепла і без гарячої води? Реальна історія із Запоріжжя. Обережно, вхід обмежено. Офіційний Брюссель переглядає строк дії ковід-паспортів. Нові правила в'їзду в ЄС для українців. Що в них? Догратися у кальмара. Де перегляд культового корейського серіалу привів людей до реальної страти? Джо Байдена прооперували. У якому стані президент США і хто зараз контролює американське військо та ядерну зброю? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Помер Олександр Омельченко, колишній мер Києва та чинний депутат столичної ради. Йому було 83 роки. Як пишуть ЗМІ, причиною смерті став інфаркт. Тиждень тому Омельченка ошпитали з коронавірусом до Феофанії. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Тоді ж він назвав його стан непростим через значне враження легень. Олександр Омельченко, я нагадаю, очолював столицю з 99 по 2006 рік. Стріляли під Києвом, а сліди шукають на Прикарпатті. Нові деталі у справі замаху на Сергія Шефіра. Поліція з обшуками прийшла до будинку депутата облради з Івано-Франківщини Сергія Волошина. Він має зброю, ідентичну до тієї, з якої стріляли в автівку помічника президента. Та чи знайшли слідчі те, що шукали, і хто одразу заговорив про політичний тиск? Дивіться далі. О 6 ранку до будинку депутата облради Сергія Волошина у Яремчі увірвалися слідчі Нацполіції. Включені ці всі мигалки, підняли на ноги, ну, якби підняті сусіди. Я думав, що таке можна побачити в американських серіалах або там при затриманні, я не знаю кого. І все це відбувалося в будинку батьків. Сам політик, хоч і прописаний тут, живе в іншому місті. А от причиною обшуків став замах на помічника президента Сергія Шефіра. У зв'язку із замахом на Сергія Шефіра я являюся власником зброї калібру 7,62, а замах було здійснено якоюсь аналогічною зброєю також цього калібру. От саме через це, якби це було підставою, якби проведення обшуку за двома адресами. Йдеться про карабін «Форт». Він офіційно зареєстрований. Волошин каже, має всі відповідні дозволи і запевняє, сам відкрив сейф правоохоронцям і показав зброю. Що йому інкримінують, не знає, але йому вже вручили повістку, викликають на допит до Києва. У нас поліції жодних коментарів поки що не дають. Водночас однопартійці Волошина розцінили обшуки як тиск. Абсолютно абсурдні якісь підстави для обшуку, набої, які, напевно, в десятки тисяч людей по Україні є. Звичайно, що ми бачаємо в цьому бажання тиску, бажання залякувати як європейську солідарність, так і взагалі будь-яких неналаштованих на підтримку влади політичних і громадських сил. Та чи справді мають рацію депутати, і карабін, яким володіє Волошин, доволі популярний? Про це ми вирішили розпитати в місцевих продавців зброї. Для цього в депутата взяли всі дані про його карабін. Марку «Калібр». Вона знаходиться практично у всіх мистецьких магазинах України. Продається громадянам України, яким дозволено. Її багато. Ну як? Ну ця зброя, я не скажу, що така сильно популярна, але її купують. Ну не в одного є вона в Івано-Франківську. Приблизно от така от зброя. Це аналог автомата Калашникова бойового, але перероблена під мисливський. Значить, вона не стріляє чергами. А от автомобіль першого помічника президента Сергія Шефіра невідомі прошили саме автоматичною чергою. Такі заяви одразу після замаху зробили керівники силових структур. Слідчі нарахували тоді на авто з десяток кульових отворів. Шефір не постраждав. Трьох кульових поранень зазнав його водій. Жанна Дучек, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. І буквально щойно ЗМІ, посилаючись на власні джерела в офісі Генпрокурора, написали, що у справі Шефіра правоохоронці провели близько 100 обшуків, перевіряли власників мисливської зброї з аналогічним калібром та магазини, і підозр поки що нікому не висунули. Щонайменше 10 атак із важкого озброєння на Донбасі противник різко збільшив кількість обстрілів. У яких напрямках летіли ворожі снаряди, розкаже мій колега Руслан Сміщук.
Сотні метрів окопів, бліндажів та інших укріплень передував в степах на межі Луганської та Донецької областей. Нас ведуть траншеями під постійним прикриттям від ворожого вогню. Зараз сонячна прохолодна погода, а отже прекрасна видимість. А це небезпечно. Тобто стараємося місця міняти, спостереження, тобто придумаємо будь-які укриття, будь-які засоби, щоб менш нас було видно. Снайпери, вони можуть бути лежати, де хочеш, спостерігати за нами. Окрім снайперських куль, періодично прилітають ворожі реактивні гранати та міни. Працює весь спектр калібрів. Так, за минулу добу ворог щонайменше 9 разів гатив по українських армійцях уздовж усієї лінії зіткнення. Поранених та загиблих немає. Це вже Донеччина, місцевість за кілька десятків кілометрів від передової. Тут танкісти, яким за мінськими угодами нині не можна брати участь у бойових діях, тренуються в стрільбах. Кожен член екіпажу відпрацьовує ведення вогню з танка, з багнового кулемета та зенітного кулемета. Наразі в ситуації постійних загострень на фронті, нагромадження російської техніки та військ на кордоні, танкові сили в постійній бойовій готовності. Адже в разі потужної ескалації саме ведмедики, так армійці ласкаво називають танки, прийдуть на допомогу піхоті. Саме головніше – це володіти тою технікою, на якій ти працюєш. Це неважливо, чи це танкіст, чи будь-який інший, скажімо так, військовослужбовець. Якщо він знає досконало свою техніку і своє завдання, то, в принципі, успіх гарантований. За вправами танкістів прискіпливо стежать інструктори та командири, щоб потім провести роботу над помилками. Необхідно фіксувати такі показники, як час завантаження боєприпасів, час першого пострілу. Згідно умов вправи, надається певний час для виконання цієї вправи. Також я повинен фіксувати цей час. В реальному сучасному бою часто вирішальними стають не хвилини, а секунди. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Україна може отримати озброєння від Сполучених Штатів та Канади. Йдеться про додаткові військові сили, кораблі та винищувачі. Ресурси країни готові надати нам на тлі інформації про ймовірну загрозу вторгнення Росії. Докази про нарощування ворожих сил на східних кордонах раніше публікували авторитетні ЗМІ. Збільшити бюджет для України пропонують і американські сенатори. Які суми розглядають, знає Дмитро Анопченко. Допомогу Україні американські конгресмени завжди прописують окремим абзацом у військовому бюджеті США. Документ ключовий, тож після затвердження ніхто вже не зможе цей пункт проігнорувати і не візьметься вносити поправки, аби щось урізати. У такому кошторисі на 2022 рік попередньо планували виділити для України 300 мільйонів доларів. Втім, тепер конгресмени пропонують цю суму збільшити. Авторитетні сенатори – республіканець з Огайо Роб Портман і демократка від Нью-Гемпшира Джин Шахін – пропонують додати ще 50 мільйонів доларів для України. Тобто зафіксувати загальну безпекову допомогу Києву на рівні 350 мільйонів доларів. І це безпрецедентно, адже зазвичай виділяли 200, максимум 250 мільйонів. Тобто збільшення може бути майже в половину. Ці гроші мають спрямувати на озброєння. У військовому бюджеті США ніколи не зазначають, на яке саме. Це вже погоджують військові. Втім, є рядок, де дається дозвіл витрачати кошти на летальні засоби. І мінімальний поріг конгресмени пропонують збільшити із 75 до 125 мільйонів доларів. Вказують і джерело, звідки ці додаткові кошти можна взяти. А саме з тієї суми, яку резервували для підтримки сил безпеки в Афганістані. Співавтор цих поправок Роб Портман також закликає адміністрацію Байдена вже зараз, не очікуючи затвердження нового військового бюджету, надати Україні системи протиповітряної оборони і протитанкові системи як додаткову допомогу. Цю тему коментували сьогодні і у Києві. Міністр закордонних справ підбив попередні підсумки року поточного. Загальний обсяг матеріально-технічної допомоги США у 2021 році склав понад 130 мільйонів доларів. Особливо важливо, що США надають українській армії високотехнологічне обладнання, яке не виробляється національним оборонним комплексом або є критичним.
Дмитро Кулеба повідомив і подробиці щодо катерів типу «Айленд», які Штати передають Україні, щоб патрулювати акваторію Чорного моря. Два судна буквально днями вже надійшли, п'ятий корабель такого типу зараз готують, аби передати Україні. А щодо додаткового фінансування, яке пропонують нині сенатори, то за розмовами в конгресових кулуарах, у разі, якщо Сенат внесе його у фінальний варіант військового бюджету США, Україна збирається витратити ці гроші на засоби протиповітряної оборони. Це наступного року буде одним з головних напрямів військових закупівель. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Здоровий може працювати. Такого висновку американські військові лікарі дійшли щодо президента США Джо Байдена. Раніше стало відомо, що після щорічного медогляду лідера США прооперували, видалили доброякісну пухлину. І от сьогодні медики отримали результати досліджень та запевняють, що про онкологію не йдеться. Поки президент був у лікарні, контролювала американське військо та ядерну зброю віце-президент США Камала Харріс. Ані дня без провокації на білорусько-польському кордоні майже 200 нелегалів намагалися прорватися на територію Польщі. І водночас польські прикордонники звинуватили своїх білоруських колег у спробі засліпити їх лазерами та стробоскопами. За повідомленнями польської прикордонної служби, це була лише одна із численних спроб біженців перетнути кордон. Самі мігранти сьогодні на пункті пропуску Брузги влаштували акцію протесту з проханням до європейських країн прийняти їх. І 27 мігрантів загинули у водах Ла-Маншу. Люди намагалися дістатися Великої Британії на надувному човні. І це найтрагічніший випадок у цій протоці за останні 10 років. Як сталося, що біженців не змогли врятувати? І що зміниться після цієї трагедії? Розповість Світлана Чернецька. Французьке узбережжя поблизу Кале. Від світанку звідси один за одним відбувають човни, перевантажені біженцями. Їх навіть не зупиняє вчорашня трагедія, коли за таких самих умов загинули 27 людей, з якими вони ще недавно ділили намети. Тіла в рятувальних жилетах на воді помітив рибалка. Він і викликав берегову охорону. Ми патрулювали неподалік і виловили 6 тіл, які віднесло течією. Зокрема, я дістав вагітну жінку і підлітка 18-20 років. Потім ми проминули човен, який взагалі здувся. А щодо порятунку решти, то, на жаль, було очевидно, що ця битва програна. Загинули 17 чоловіків, 7 жінок і 3 дітей. Двом дивом вдалося вижити. Вони в критичному стані з переохолодженням у французькій лікарні. Досі невідомо, що спричинило трагедію. Було це перевантаження човна, сильна течія чи, можливо, удар корабля, що проходив поруч. Прикро, що люди, які організували цю подорож, розглядали цих 27 мігрантів лише як можливість заробити. Це безжальні злочинці, які відправляють людей на смерть у небезпечні води на невідповідних човнах без необхідного рятувального спорядження. Французька поліція затримала 5 людей біля кордону з Бельгією. Їх вважають причетними до організації цього рейсу. За місце в переповненому човні біженці платять приблизно 3000 фунтів. Це понад 100 тисяч гривень. У середньому за день до англійського берега відбувають 25 човнів. Це попри всі спроби берегової охорони та поліції зупинити нелегальні перевезення. На жаль, це свідчить, що зусилля наших французьких друзів на пляжах марні. Як ви знаєте, ми доплачуємо 54 мільйони фунтів для збільшення патрулів та посилення технічної підтримки. Наша пропозиція – докладати ще більше зусиль на узбережжі, бо саме пляжі стають відправними точками для цих човнів. Франція відзвітувала, що від початку року вже заарештувала понад 1500 контрабандистів. Утім, кількість мігрантів, які спробували дістатися Британії, сягнула рекордних 47 тисяч. Зазвичай восени потік мігрантів зменшується. Надто сильні вітри над Ла-Маншем, надто неспокійне і холодне море. Але цього року ніщо не зупиняє біженців на шляху до заповітного англійського узбережжя. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».
І цілий міжнародний канал торгівлі людьми викрили сьогодні українські прикордонники. Чоловік із Херсонщини вербував моряків, які мали проблеми із дозвільними документами. Обіцяв їм роботу на кораблях далекого плавання, а насправді це були яхти, які нелегально доправляли мігрантів із Західної Азії до Греції та Італії. За кожного завербованого отримував $2000. Судимий за шахрайство 32-річний чоловік у змові з особами, що перебувають за кордоном, підбирав їм громадян із скрутним матеріальним становищем, які пройшли або готові пройти навчання з керування малогабаритних морських суден. За вербування людей зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 12 років. Щонайменше 11 людей загинули на шахті у Кемеровській області в Росії. І ще 49 у лікарні. Вони отруїлися чадним газом. Аварія ця сталася на глибині 250 метрів. Почалося задимлення. Більшість гірників встигли піднятися на поверхню. Втім, під землею ще можуть залишатися люди. Серед основних версій – вибух газу у вентиляційній шахті або займання вугільного пилу. Новим президентом Інтерполу став арабський генерал із сумнівною репутацією. Йдеться про колишнього голову спецслужб Об'єднаних Арабських Еміратів генерала Ахмеда Насера Аль-Райсі. Його звинувачують у тортурах та заохоченні до насильства в тюрмах. Проти Аль-Райсі подано кілька скарг від громадян Британії, Франції, Туреччини, які потрапили за ґрати в Еміратах. Постраждалі розповіли про систематичні катування, і вже на волі вони розгорнули кампанію проти обрання Аль-Райсі очільником Інтерполу. Деякі ЗМІ повідомляють, що призначення одіозного генерала відбулося після щедрого фінансового вливання із боку Еміратів. Запустили, але на папері. Кабмін дав старт роботі Бюро економічної безпеки. Воно має розслідувати економічні, фінансові, податкові злочини. Але ані будівлі, ані штату відомство досі немає. Хто зриває запуск і чи обернеться ця ініціатива черговою формальністю, з'ясував Даніїл Снісар. Паперовий старт. Уряд дав зелене світло на роботу Бюро економічної безпеки. Щоправда, поки що формально і вимушено. Бо термін, коли БЕП мали запустити, чітко визначений у законі. Тож тягнути далі не було куди. От тільки розмістити бюро поки нема де. Органу поки не виділені спеціально обладнані приміщення та будівлі, що може призвести до затягування передачі наявних кримінальних проваджень до БЕП від правоохоронців, які втрачають функції розслідування економічних правопорушень. Справи податкової, фіскальної служби та економічних підрозділів СБУ і Нацполіції – всі ці провадження від сьогодні у підслідності БЕП. Але знову ж таки, поки це бутафорія, бо ані адреси, ані телефонів, загалом жодних контактних даних бюро у відкритих джерелах немає. Податкова міліція із стартом роботи БЕП мала бути припинена і ліквідована. І всі кримінальні провадження, зокрема по ухиленню по сплаті податків, які розслідуються на сьогоднішній день податковою міліцією, мали бути передані БЕП. Але якщо немає будівлі, то відповідно і немає як передавати, ну, тому що вони ж не будуть в дворі на вулиці з купою кримінальних справ стояти. І тому фактично це унеможливлює його фактичну роботу. Запускати органи на папері – це вже добра українська традиція. Так само, не поспішаючи, формували Вищий антикорупційний суд. Від дня ухвалення рішення про його створення до запуску минуло більше року. Національне агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами АРМА створили у листопаді 15-го. Але повноцінно запрацювало воно майже через 2 роки. Стільки ж знадобилося і НАЗК. Та найтривалішим видався запуск Державного бюро розслідування, яке займається справами, де фігурують правоохоронці, судді і найвищі службовці. Рішення про його створення ухвалили наприкінці 2015-го, а от повноцінно орган запрацював аж за 3 роки, коли у 2018-му уряд таки виділив ДБР місце під штаб-квартиру. Всі ці органи пов'язані з значними грошима. Це дуже велика кількість справ щодо ухиляння від сплати податків і так далі. І як результат – тому що є така залежність, відповідно, і переноситься, або, скажімо так, не встигають набирати людей, тому що ставиться питання, ну, певна політична заангажованість. Я бачу в цьому серйозні ризики. Мені здається, що хтось хоче загубити ці справи, по яким зараз іде це розслідування. Що ж до БЕП, знайти будівлю для головного штабу – це ще півбіди. Головне, що створення його структурних підрозділів у регіонах – лише у зародку.
ситуація ідеальна для тих, хто хоче вивести гроші, якось там ліквідувати фірму без сплати податків, провести якісь фінансові оборудки, поховати якісь акти перевірок. Ну, тому що розуміють фінансово-податкові шахраї, вони розуміють, що зараз державі немає належного контролю за цим. На жаль, влада не забезпечила такого якісного швидкого старту матеріально-технічного забезпечення органу. На сьогодні бюро лише формує центральний апарат. Набрали лише третину працівників. Тож поки що всі економічні справи на стопі. Хоча кінець грудня – це граничний термін, коли БЕБ має повноцінно запрацювати. Принаймні таке зобов'язання взяла на себе Україна в оновленому меморандумі з МВФ. Даніїл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Ціна траншу стали відомі деталі меморандуму про співпрацю із МВФ. Фонд оприлюднив документ на своєму офіційному сайті, його переклали у Мінфіні. І одне з ключових питань документа – це тарифи. Про їхнє підвищення в тексті фактично не йдеться, але є одне але. Уряд має зняти цінові обмеження на комірне. Тобто тарифи на газ, наприклад, мають бути ринковими, а отже вищими і набагато. Тож чого чекати? Нам розкаже Богдан Вербицький. Політично-економічна інструкція з бонусом у 700 мільйонів доларів. Це індикатор того, що Україна рухається в правильному напрямку реформ. І їх треба продовжувати за меморандумом із МВФ. І головне питання українців до документа – тарифи. От 50 до 100%. Нас чекає увеличення тарифів на тепло і на гарячу воду. Чому і головне, чи є у влади план Б, аби захиститися від комунального здорожчання? В цьому році ж осінь така холодна зразу стала з вересня. Я би, напевно, готова була б ще піверсні платити, тому що все одно обігрівач включала і платила більше все-таки за електроенергію. В цьому році було десь під саме кінець місяця, в 25 чи 26 жовтня. Іноді ставили обігрівач в деяких кімнатах. Бо було холодно. Пані Оксана показує нам квитанції за комуналку. Взимку найдорожче. Загалом до 3000 виходить. Левова частка в рахунках – тепло. Є домовий лічильник. Раз в місяць, ну, не знаю, хто представник ЖЕК або представників теплоенерго знімають показники. Якась там, ну, наприклад, там 6 гігакалорій на будинок чи на парадний. Ось, і ділять потім на опалювальну площу. І виходить під 2000. Опалювальний сезон і його вартість – традиційна топ-тема зими. Опалювальний сезон у нас проходить в штатному режимі, спокійно. Міністерство розвитку громад та територій доповідає, що до тепла підключено 100% житлових будинків, медичні заклади. Останні платять за тепло теж не за ринковими цінами. Газ зі знижкою постачає НАК «Нафтогаз». За схожою системою сплачують і побутові споживачі. В них ціна зафіксована до травня – по 8 гривень за куб. Але вже навесні сезон акцій закінчиться. Не повинно бути іскусственного обмеження цін на енергоносителі, не тільки на газ, це і на тепло, це і на електроенергію, як це було зроблено от кабінетом міністрів зараз. Це означає, що ціни там, після 1 травня 2022 року знову стануть там, ринково встановлюваними. Тобто вищими, бо різниця у фіксованій ціні по українській і ринковій по європейській більш ніж відчутна. 35 гривень за кубометр. Ми з вами зараз платимо 10 з учетом розподілення. І дорожчатиме не тільки газ. Регульовану ціну скасують і на електроенергію, і на теплопостачання. Тож, що робитиме пані Оксана, якщо платіжки збільшаться? Ну, якщо буде зовсім вже дуже багато, то буду подавати на субсидію. До речі, у меморандумі з МВФ є і пункт про субсидії. Передбачений механізм субсидіювання. За цим механізмом передбачено, що якщо кількість субсидіантів залишиться на тому ж, ну, на рівні попереднього року, і там з такими тарифами, які зараз є, то рівня субсидій, які закладені до бюджету на 2022 рік, повинно вистачити. Та чи вистачить з таким відчутним зростанням тарифів? Скільки держава зможе виділити грошей на субсидії? Відповіді на ці питання немає ані в меморандумі з МВФ, ані в уряді. І вирішення тарифної проблеми, схоже, знову відкладено. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер».
На Одещині слідчі ДБР викрили незаконну оборудку колишніх чиновників Держгеокадастру. У 16-17 роках ті передали у приватні руки землі Національної академії аграрних наук, які мають статус особливо цінних. Орієнтовна вартість привласнених земель – понад 870 мільйонів гривень. На відчужені гектари суд наразі наклав арешт, а правоохоронці встановлюють усіх причетних до цієї оборудки. Встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудок. Попередня кваліфікація – перевищення службових повноважень та зловживання службовим становищем. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. В Україні з'явиться новий національний авіаперевізник. Називатиметься він ЮНА – Ukrainian National Airlines. Таке анонсував сьогодні президент Володимир Зеленський. Держава, за його словами, готова закупити у компанії Airbus зо 20 сучасних літаків для державної компанії, а на заводі «Антонов» замовлять іще 3 судна. Наш національний авіаперевізник, незалежний перевізник від будь-яких інших груп і інших впливів. Ми готові інвестувати у повітряний флот, навантажувати українських виробників та дійсно залучати світових лідерів до об'єднаних проєктів. Ми вже це робимо, це і карго, літаки, це і державне замовлення. Це прекрасний приклад, який було зроблено, і цього року будуються 3 літаки для нашої держави. Офіційний Брюссель сьогодні скоротив термін дії сертифікатів про вакцинацію і затвердив бустерну зону та зробив обов'язковим щеплення для підлітків. І найактуальніше для українців – він ухвалив нові правила подорожі до ЄС. Про все нам розкаже Олена Абрамович. Щоб подорожувати Євросоюзом безпечно та без додаткових тестів і самоізоляцій, вакцинуйтеся. Приблизно такого змісту оголошення зробили в Єврокомісії. Там місяць радилися, як саме з одного боку пришвидшити імунізацію, а з іншого не робити її обов'язковою. І вирішили, що цьому мають посприяти правила подорожей. Для власників європейських ковід-сертифікатів не має бути додаткових обмежень, з якого б куточка ЄС вони не прибули. Водночас ті, у кого немає такого документа, також повинні мати право подорожувати, але в них можуть вимагати тести перед чи після прибуття до країни. Що ж до невакцинованих громадян, які приїжджають споза меж ЄС, то їх можуть відправляти на карантин, заявив єврокомісар. І додав, повна імунізація відтепер – це не 2, а 3 дози. Якщо після другого щеплення минуло 9 місяців, ваш сертифікат більше не дійсний. Нові наукові дані від Європейського центру профілактики та контролю, опубліковані напередодні, підтверджують, що ефективність вакцини проти коронавірусу знижується через півроку після завершення імунізації. Ми пропонуємо стандартний період – 9 місяців. Вводити третю дозу Єврокомісія рекомендує уже через півроку після другого щеплення. Тому період від 6 до 9 місяця – це коридор, коли потрібно встигнути вколоти бустер. Скільки діятиме третя доза, поки що не визначилися. Загалом жити з ковід-сертифікатами доведеться щонайменше до літа, заявили в Брюсселі. Потрібні вони тепер і для підлітків, охочих подорожувати. Діти віком від 6 до 12 років звільняються від обмежень під час подорожі, якщо тільки вони не повертаються з темно-червоної зони. Інакше треба або мати сертифікат, або тест. А для дітей віком 12+, діють такі самі правила, як і для дорослих. Які вакцини визнавати, а які ні, окрім затверджених у Євросоюзі, країни-члени мають право, як і раніше, вирішувати самостійно. Досі не визнані в ЄС, нагадаю, китайська вакцина Sinovac і російський Sputnik V. Ірина Іванова, Олена Абрамович, подробиці, телеканал Інтер. Українцям більше не обов'язково носити з собою результат ПЛР-тесту. Відтепер його можна згенерувати у застосунку «Дія». Сертифікат про негативний ПЛР-тест зберігатиметься у додатку протягом 72 годин із моменту здачі аналізів. Комунальний трилер у Запоріжжі. Жителі цілого під'їзду стали бранцями однієї сусідки. У квартирі жінки прорвало трубу, але вона категорично відмовилася пускати комунальників. 2 місяці люди сиділи без тепла, без гарячої води. Що побачили ті, хто силоміць зламав ці двері? Дивіться самі. Сидім в холоді.
Гріємося іноді газом. А все через сусідку на п'ятому поверсі. У квартирі в жінки прорвало труби та батарею. Воду перекрили. Однак ліквідувати аварію власниця житла не квапиться, скаржаться мешканці. Ми вже неділю сидимо без отоплення, ми два місяці вже сидимо без гарячої води. Вона не пускає наших монтерів. Просто пустити, щоб відремонтувати, там поставити, я не знаю, хомут і дати людям воду і отоплення. Вона відмовляється, вона нас материт, вона нам угрожає, угрожає нашим сім'ям, нашим дітям. Та сьогодні мешканцям цього будинку на вулиці Комарова урвався терпець. Аби нарешті вмовити сусідку пустити до квартири аварійну бригаду, запросили і дільничного, і юриста. Та діалог знову не склався. У вас є буквально хвилин 15-20. Після чого буде відкриватися двір і устранятися дана аварійна ситуація. Юристи твердять, це законно. Страждають люди і завдається шкода майну та життю інших співмешканців. Тому, відповідно до статті 29 закону, передбачено, що обслуговуюча організація має право на несанкціонований доступ із залученням правоохоронних органів, а також аварійно-рятувальної бригади. Година вмовляння і до роботи береться аварійно-рятувальна бригада. Та вибити двері – півбіди, кажуть сантехніки. У квартирі зо три десятки собак. То, що собаки там, да, ну як-то. Ми рассчитывали на кінолога або на спеціально обученого чоловіка. Як показує практика, не достався нам кінолог. Ви сходите з того, що є. І ці собаки – ще один клопіт для цілого будинку. Власницю квартири звати Вікторія. Вона вже потрапляла в об'єктиви телекамер. Багато років її помешкання слугує притулком для вуличних собак, скаржаться сусіди. Просто невозможно, тому що вонь така, мені прийшлося відкрити вікно на кухні і двір в коридор. А двір в коридор відкриваю, а там теж воняє. Урешті-решт сантехніки до квартири потрапили. Води по щиколотку. Та розгнівані власники емоції виплескують на журналістів. Ножем б'ють по камері колег. Опалення і гарячу воду людям таки повернули. Та сусідські війни на цьому не завершилися. З'ясовувати стосунки мешканці тепер будуть у судах. Одна сторона хоче компенсації за холодні батареї, інша – за пошкоджене майно. А ще доведеться відповідати і за напад на журналістів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Він з легкістю може підняти центнер. Кого із українців визнали найсильнішим на планеті? І у чому його сила? Про це після реклами. Дочекайтеся. Дим на кілька десятків кілометрів. У Дніпрі палала 9-поверхівка. Зайнялося на даху, мешканців евакуювали. Двом жінкам і трьом дітям із останніх поверхів знадобилася допомога медиків. І під час евакуації врятували також кота. Його власника у будинку не знайшли, тож зараз чотирилапого прихистила надзвичайниця. Мати неповнолітнього Миколи Харківського, який за кермом «Інфініті» скоїв смертельну ДТП у Харкові, дала перші свідчення. За інформацією прокурора Харківщини, жінка днями повернулася з-за кордону і зустрілася із слідчим. Подробиць розмову правоохоронці не розкривають та кажуть, що за місяць-два справу передадуть до суду. І ще тривають деякі експертизи. Зокрема, генетична вже показала, що за кермом був саме Микола Харківський. Я нагадаю, що 26 жовтня у Харкові на проспекті Гагаріна «Інфініті» на швидкості понад 180 км на годину на червоне світло влетіла у «Шевроле». Водій останнього загинув на місці, ще троє пасажирів постраждали. Як вберегти життя на дорозі і не потрапити під колеса на зебрі? Цим питанням зайнялися волонтери і пропонують на пішохідних переходах встановити так звані антикишені. Що це таке, знає Карина Вакарєва. Це відео з камер спостереження. Дівчина переходить перехрестя в центрі столиці на зелене світло. Іде впевнено, як раптом опиняється під колесами кросовера. Я цього навіть не пам'ятаю. Я подивилася в праву сторону, щоб переконатися в безпечності руху. Почала переходити дорогу. Струс мозку, вибиті зуби, зміщення куприка, численні забої і гематоми. Як залишилась живою, Наталя сама диву дається.
Я вважаю себе дуже щасливою людиною, оскільки я залишилася, по-перше, жива, по-друге, я не залишилася калікою. І таких випадків, як з нашою героїнею, щодня в країні десятки. Згадайте тільки ось цей – моторошний наїзд на підлітків у Харкові. Дітям теж дивом пощастило. Вони вижили. За передостанній тиждень у нас було скоєно в Києві 14 наїздів на пішоходів. Перейти дорогу жвавою трасою – ще те випробування. Втратив пильність, задивився в телефон. Навіть секунда може коштувати життя. Я взагалі чоловік, який побував в ДТП. Були травми, несовміщені з життям. Благодаря дітям, діти мене витягнули. Він раз повернув отут на площі перемоги і прямо на дитину. Я так кричала, водій об'їхав і поїхав далі. Ось через такі запарковування біля пішохідних переходів найчастіше й стаються аварії. Огляд для водіїв обмежений. Вони не бачать пішоходів, а ті не бачать машин. Автомобіль може закрити пішохода і фактично він з'явиться перед тим автомобілем абсолютно раптово. За правилами дорожнього руху паркуватися біля зебри заборонено. Водії мають право ставити машину за 10 метрів до або після переходу. І рулетки не потрібно, щоб визначити, чи є 10 метрів від цієї автівки до пішохідного переходу. Водіїв-порушників, які ігнорують правила, шукати довго не знадобилося. Утім, всі як один виправдовуються. Зупинилися на хвилинку. Так, я от хочу документи віддати і все. За стоянку в забороненому місці штраф 340 гривень. А якщо сплатити його впродовж двох наступних тижнів від моменту оформлення протоколу, сума буде вдвічі меншою. Гроші невеликі. І більшість водіїв, кажуть експерти, готові ризикнути гривнею. Тож волонтери вирішили, потрібно шукати інші шляхи. І запропонували ось такі антикишені. Не всі розуміли, для чого це. А водії думали, що це забирається в них простір для паркування. А це дуже важливе питання для міста, для центру міста особливо. Зробити так, щоб машин тут не було, цілком реально. Достатньо просто ось продовжити тротуар на кілька метрів вперед і переходити дорогу. Одразу стане безпечніше. Чи справді зручно і безпечно, запитуємо в самих пішоходів. Це забота о населенні міста, то це приємно. Ну, це добре, учитывая того, що у мене є дитина, то я за. Такі антикишені встановлюють коштом громадського бюджету. В Києві їх уже зо кілька десятків. І, як кажуть експерти, вони справді ефективні. Аварійність на зазначених ділянках знизилася в рази. Карина Вакарєва, Василь Дендін, Олексій Шматов, Олег Нев'ядомський. Подробиці телеканал «Інтер». І щойно ми отримали інформацію про моторошну аварію на в'їзді до Харкова. На кільцевій дорозі не розминулися три легковики та дві вантажівки. Одна із фур перевернулася та буквально розчавила таксі. Попередньо, як пишуть очевидці у пабліках, в останній, окрім водія, їхали два пасажири – це бабуся і дитина. Наразі рятувальники намагаються підняти фуру. Офіційної інформації про постраждалих та загиблих поки що немає. Сьогодні у світі відзначають День запобігання насильству щодо жінок. За статистикою, від агресії у родині потерпає кожна третя жінка. За останній рік в Україні, окрім гарячих ліній, у поліції та громадських організаціях, запрацювало кілька інтернет-додатків. І завдяки їм сотні жертв можуть тепер знайти порятунок. Вони вечеряють разом, він ділиться з нею зарплатнею та за потреби виконує хатню роботу. Проте, якщо вона не вгодить, він ставить її на місце. За даними поліції, про фізичне та психологічне насильство в Україні офіційно повідомили більше 200 тисяч жінок. Тисячі інших бояться розповісти про проблему та плачуть потайки. Марина, яка працює на керівній посаді у мережі супермаркетів, помітила, що одна із її підлеглих поводиться дивно. Незібрана, розгублена, час від часу виглядає виснаженою. Аби з'ясувати причини такої поведінки колеги, Марина підключила чат-бот «Вона за неї». Інші співробітники там щось говорили, що в неї вдома не все гаразд. Я прийшла до цього чат-боту, і там дуже багато вкладок, і насамперед є такі вкладки, де написано, як говорити з людиною. Допомагають психологи, як їй, так і її дітям. І зараз, незважаючи на те, що це більше 10 років продовжувалося в сім'ї у жінки, вона нарешті подала на розлучення.
Чат-бот вона за неї створений організацією «Марш жінок». Це допомога тим, хто став свідком насильства. Вони люблять чародія. А це її подруга Катя. В неї незвичайна родина. Жінка, яка перебуває у аб'юзивних стосунках, наприклад, роками, да, маючи дітей, я дзвоню до поліції, вони приїжджають, його забирають, а потім він повертається і б'є мене ще дужче. От що робити в цій ситуації? Тому саме ми і зібрали цю корисну інформацію. В Україні є кілька інтернет-ботів для захисту жінок. Рік тому Нацполіція запустила додаток «Дій проти насильства», де фіксують напади. Інший – «White Ribbon» – викликає поліцію та дає поради жертвам. На днях запрацював запозичений в Ізраїлі «Safe Up». Там жінки контактують, щоб вчасно бути поруч. Що ми бачимо, що він звідкись біжить або когось наздоганяє. Ми можемо цю жінку зупинити, постояти з нею, поки вона може бути емоційно нестабільна в певний момент. З нею постояти, почекати, поки якась ситуація така напруги, якщо можна так сказати, вона вирішиться, тобто цей чоловік піде. Громадські активісти очікують на ратифікацію в Україні Стамбульської конвенції про запобігання домашньому насильству. Це дозволить фінансувати із державного бюджету програми підтримки жінок та чоловіків у складних обставинах. Оксана Тупальська, Василь Сініцин, телеканал Інтер. Гра у кальмара у реалі. У Північній Кореї за контрабанду та перепродаж копій серіалу місцевого жителя засудили до страти. Чоловік завантажив популярний південно-корейський серіал «Гра у кальмара» у Китаї, перезалив його на USB-накопичувачі та продавав співвітчизникам. Один зі школярів, який купив цей серіал, отримав довічне ув'язнення. Шестеро інших, які його подивилися, 5 років каторги. Крім того, звільнили директора школи, класного керівника та секретаря у справах молоді. Минулого тижня британське видання Mirror повідомило, що південно-корейський серіал, де зображено чимало сцен насильства, неабияк припав до душі молоді у Північній Кореї. Мовляв, вони побачили паралелі із реаліями своєї країни. Найсильніший на планеті львів'янин Павло Курдіяк здобув титул силача на світових аматорських іграх «Богатирів у США». Змагалися майже 40 учасників, утім підняти машину чи пронести вагу понад 140 кілограм зміг лише він. Наша Христина Гашенко спитала у Павла, у чому його сила. Мішки від 20 кілограмів заважки Павло Курдіяк перекидає з легкістю, а висоту треба здолати майже 5 метрів. І в цьому завданні він перемагає американця. А ще треба підняти колоду вагою 146 кілограмів. І найважче – пронести автівку на плечах. Камінь і мішок вагою понад центнер. І з ними протягнути металеві сани. Все разом заважило майже 400 кілограмів. Львів'янин із цим завданням упорився найшвидше. Два інші призові місця поділили американці. Сьогодні Павло вже у Львові. У нього звичайний робочий день. Свою професію силач називає як і спорт – хобі. Потім покажу свій кабінет. Тут масажний стіл. До мене приходять люди з різними проблемами, я їх масажую. Павло вже 5 років працює реабілітологом, більшість його пацієнтів – спортсмени. Спортсмени тренуються, м'яз забувається, якісь постійно отримують травми, особливо, коли йдуть до спорту, там спина травмується. Тому без цього ніяк. Розслабте шию. Не боляче? Ні. А після роботи Павло і сам стає спортсменом. І так уже 8 років 6 разів на тиждень по 3 години на день проводить у спортзалі. Важкі металеві колоди для нього – звична справа. Він як іграшку піднімає вагу понад 0,5 центнера. І жодного секрету. Головне бажання, каже атлет. Вона відчувається легка, тому що це розмовична вага для нас. Розмовлення працюємо над вагою значно більшою. Торік Павло Курдіяк виборів звання найсильнішого в Україні. До міжнародного рівня особливо не готувався. У мене була, напевно, найгірша і найкоротша підготовка. Тому готувалося всього 6 тижнів, з необхідних хоча б 12-16. І дуже багато було проблем. Ми готувалися, я подавався на візу. Мені відмовили в екстрені подачі на візу. Я думав, що я ж нікуди не поїду, я вчора тренувався так, в такому щодному режимі. На змаганнях неабияк хвилювався та каже, сили не бракувало. У мене навіть не було крепатури після змагань. Я
стою, хвилююсь, дивлюся, всі там падають, не можуть стояти. Я це вправо зробив, такий, ну, важко було. Змагання такого рівня відбувається вкрай рідко, особливо для нас, бо в Америку не завжди українці попадають на такі турніри престижні. І коли ми приїхали, відчули, що там декілька десятків атлетів його рівня і всі хочуть перемогти, ми зрозуміли, що якщо він десь дасть слабинку, він не зможе цього зробити. Удома за 11 тисяч кілометрів Павла підтримувала його дружина Христина. Коли я відчувала, що він дуже хвилюється, я просила, давай поговоримо, давай просто побудемо разом, відключимось від цього всього, що відбувається там. Тепер Павло готується до наступних змагань, які теж відбудуться у США. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Український кот Степан підкорює американських селебритіс. Співачка Брітні Спірс виклала його фото на своїй сторінці в Інстаграм. Так вона анонсувала свій новий фільм, який називається «Кумир». І після публікації співачки лише за добу на Степана підписалися понад 20 тисяч людей з усього світу. До слова, Спірс не перша зірка, яка звернула увагу на цього кота. Раніше його уподобала акторка та модель Діана Крюгер. Пухнастий мешкає у Харкові. Він прославився завдяки Тік-Току. На його сторінці з'являються відео, на яких кіт сумно і незворушно дивиться на алкогольні напої та їжу під хіти прошлих часів. І відео ці збирають десятки мільйонів переглядів. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вечора, побачимось.